Вони люблять посидіти в затишному кафе за чашечкою кави, прогулятися зі своєю сім'єю вечірнім Черніговом, послухати тишу зимового лісу, пограти на струнах бандури, відчути енергію предків та осягнути красу рідного міста. Ці жінки такі різні, але об'єднують їх незмінні цінності. Життєве кредо моє – це нести добро людям. Це дуже приємно, коли люди розуміють, що ти робиш цікаві речі, і вони з задоволенням беруть в них участь. Я дуже рада, що я саме в цьому місці працюю, що я своєю там щоденною працею можу його змінювати, можу якось його прикрашати. 8 леді номінуються на звання «Жінка року 2018». Це дуже приємно, дуже відповідально, і я дуже дякую за довіру. Прем'єрний показ теленарисів про лауреаток відбудеться 14 грудня в міському палаці культури під час конкурсу «Жінка року 2018», а згодом на телеканалі «Новий Чернігів».